Ось так виглядає міст через річку Свалявка. В аварійному стані він уже більше півроку. Конструкцію пошкодила велика вода під час повені 7 листопада 2016-го. Вимолили вербу, перегатило, і так його вже воді нігде було діватися, та під низ почала бити, і то вимолило середню стойку. То вимолило і так і воно стоїть. А там підбивали гроші якісь, кажуть, 7 мільйонів треба гривень. 7 мільйонів, кажуть. Ну, а гроші район не має де брати, та буде стояти. З того часу рух автівок заборонили, а пішоходи на свій страх і ризик продовжують перетинати аварійний міст, аби далеко не обходити. З одного боку доку завалений, на другого боку там пішоходи ходять, бо там треба у газ сходити. По тому мосту треба ходити ранньо на роботу чи вечір з роботи. І там гаражі люди мають тим за мостом. Ну і то, як проїхати, наприклад, що то треба в'їжджати. Не дай Боже, як скоро помочь чи пожар, чи що то. Там ніяк. Боїмося, звісно, він вже десь з весни, то як було тут лівень і так, то зламалося, ніхто нічого не робить. Людям увірвався терпець. І аби поквапити місцевих чиновників відремонтувати міст, обрали серед громади ініціативну групу. Наші умови такі. Перше, ми створюємо ініціативну групу, яка буде моніторити ремонт мосту від самого його початку до самого його кінця. І буде, що немало важливо, слідкувати за витратами коштів, які будуть витрачатися на цей міст. Тому що як це наші з вами гроші, і мені чомусь так здається, що відсотків 70 потратяться не за цільовим призначенням. Друге, що ми даємо владі 2 тижні для підготовки до початку роботи. Якщо вони не змогли це зробити за півроку більше, то ми їм даємо тепер лише 2 тижні. Аби донести вимоги громади до місцевого керівництва, ініціативна група направилася до Свалявського міського голови. Ми попали на обід, і ми обов'язково прийдемо після обіду, але ми ці вимоги, які ми говорили, ми йому ці вимоги пред'явимо. Нагадаємо, лише на виготовлення проектно-кошторисної документації ремонту моста з міського бюджету виділили близько 1 мільйон гривень. Гроші на ремонт, наскільки ми знаємо, не виділили. І ми хочемо, щоб скликалася сесія міської ради, щоб в першу чергу прийнялося питання на рахунок цього мосту, щоб виділилися гроші. Тому що мені так здається, що 7 місяців пройшло нічого, ще 7 місяців прийде, так само буде нічого. Громадські активісти кажуть, якщо чиновники не покваплять, діятимуть рішуче.